продемонструвати майстерність та грацію. У Кам'янському збірна команда з фігурного катання на роликах вирушає на Кубок світу. Змагання World Open найближчими днями у французькому місті Тулуза. Перед поїздкою з дівчатами та тренером зустрівся міський голова Андрій Білоусов. Він побажав їм успіху, вдалого виступу та нових досягнень. Як готуються до турніру фігуристки – далі в нашому сюжеті. Впевнені, зосереджені та граційні. У Кам'янському спортсменки з фігурного катання на роликах готуються до Кубку світу. Вже за кілька днів вони виборюватимуть перемогу для України у Франції. Я сподіваюся, що наші дівчата достойно представлять і наше місто, і українську збірну. До турніру фігуристки готуються наполегливо. Хочуть виступити на всі 100 на World Open. Змагання 6 по 10 липня у французькому місті Тулуза. Ми всі будемо вболювати, ми всі переживаємо за нашу команду, зважаючи на такий час, воєнний стан у Україні, але ж ми постійно підтримували, все робили для того, щоб команда готувалася, тренувалася і всі умови для них були создані. Із собою на змагання беруть завзяття, впевненість та два прапори – України і рідного міста. Хочу подякувати за те, що в цей непростий час ви не втратили рішучість займатися спортом, за те, що прославляєте наше місто. І також хочу вам надати цей подарунковий сертифікат, який допоможе вам прийняти участь в цих змаганнях, і чекаємо вас з перемогою в нашому місті. Академія роликового спорту заснована у Кам'янському 5 років тому і стала першою в Україні. У спортивному доробку роликової команди – перемоги на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Тому додати до скарбнички ще одну на Кубку світу – головна мета наших землячок. Дар'я Пшниша, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий».